дня, шановні гості. Дуже приємно вас бачити, точніше швидше відчувати, бо за цим прекрасним світилом майже нічого не видно. Але я бачу, що вас досить багато. І надзвичайно приємно сьогодні спілкуватись у такому красивому місті, такому натхненному з такою атмосферою. І мені здається, де як не тут розмовляти про кохання. Адже ми сьогодні зустрілися, щоб відчути дотик кохання. Проте, на жаль, наша жорстка реальність часто втручається в наші плани. І було кілька планів розпочати ось так концерт, і ось так, і знову так. Але, на жаль, серця наші сповнені болю. Проте, мені здається, варто жити далі і варто проживати максимально повноцінно, сповнені енергії, сповнені позитивних емоцій, наскільки це можливо в даний час. Варто проживати щодня і щохвилини, адже цей час ніхто нам не поверне. Тим більше ми всі в такому марафоні, який вимагає дуже багато зусиль. І треба іноді робити собі певну таку творчу, радісну, приємну відпустку. Тож я сподіваюся, нам сьогодні це вдасться. І хочу запросити на сцену наших прекрасних співаків, прекрасних музикантів. Володимир Сельма. Наталія Стринник. Ну і найближчу годинку-півтори буду з вами спілкуватись я, Світлана Лоуськова. Заради неї билися серця і сяяли галактики в сузір'ях. Ніщо не варте більшого довір'я, ніж сповнена любові мить поця. І розпочнемо ми наш концерт неймовірною піснею, я би сказала, унікальною «Намалюй мені ніч». А виникла вона, я би сказала, дещо випадково і за бажанням жінки. Тому що автор слів Микола Петренко якось перебував, готуючись до певного свята, у майстерні скульпторки Теодори Бриш. Йому було нудно, він чекав. Одна майстриня щось там доліплювала, закінчувала свою роботу. Інша писала картини. А він все чекав і нудьгував. І як згадував, сказала йому Теодора, чому снуєшся без діла? Краще напиши мені і Гері вірша. Ось так дуже швидко він накидав кілька рядків, потім додалися ще рядки, а на сам захід прийшов Мирослав Скорик. І поділився один майстер з іншим цими віршами. І ось вони здобули своє музичне втілення. А унікальність цього твору в тому, що це був український джаз. Такий особливий, такий колоритний. І полетів він дуже далеко на іншу частину світу. Був популярним і в Америці, і в Канаді. І ось таке особливе поєднання українських слів і такого не зовсім притаманного для нашої місцевості джазу. Отож, Мирослав Скорик, Микола Петренко, «Намалюй мені ніч». Я до тебе прийду через долий гори. Ти не розпитуй мене, не хвилюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй. Я
мати яка, причинка я чергава, що на серці.